Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій. Я темою даного відеогляду буде люстра від виробника Майтоні. Люстра діаметром 90 см. Виготовлена вона повністю з металу. Білий колір, матова поверхня. Це порошкова фарба. Також в колекції пропонується така сама модель чорного кольору. Тут такі 6 плафонів циліндричної форми розміром 140 мм, це висота, і 47 мм діаметром. Вони рухомі, можна буде потік світла спрямовувати в будь-який бік, і в цій площині він рухається, і також ще в цій. Джерело світла LED-модуль, так він виглядає, у вигляді одного великого світлодіода. Споживає кожний 70 Вт. Видає так само кожний близько 50. Я люстру підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Колір світла теплий, в кельвінах це 3000. Це виходить 6 спрямованих таких променів світла. І вони, до речі, такі досить вузький кут розсіювання в них. А насправді люстру таку, застосування такої люстри може бути будь-яке. Це, наприклад, локальне освітлення якоїсь поверхні під люстрою, якщо ми просто всі плафони розвертаємо ось так донизу. Це буде яскраве освітлення, освітлена поверхня під люстрою. І так само її можна розглядати як основне джерело освітлення кімнати, якщо правильно спрямувати кожний промінь так, щоб максимальну площу кімнати вони охопили. А площа кімнати може бути близько 20 квадратних метрів, але за розміром люстра підходить для такої кімнати. А от за освітленням воно дуже яскравим не буде, тому це має бути кімната відповідного типу та призначення. Висота люстри максимальна 120 см, мінімальною може бути 33. Ну, це приблизно ось тут же буде стеля. А кріплення тут, ну, насправді їх три. Є ось такі сталеві струни. Кожна окремо кріпиться, ось так виглядає її кріплення. І кріплення основне – це стельова чаша діаметром 17,5 см. Там кріплення буде за допомогою монтажної планки. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок! З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось!